Або так вони десь ними приїхали. Доброго здоров'я. Добре. А хто учасник ДТП? А яка з якої цілі? З якої цілі? Небезрізичний громадянин. Ну то знімайтеся. Ну так а чого з'їхали з місця дорожньо-транспортної пригоди? Ви страховий агент, а? Ви працівник державного. Ви чуєте, що я вас запитую? Чого з'їхали з місця дорожньо-транспортної пригоди? Ви по законодавству їдете чи ні? Приїдуть зараз поліцейські і розберуться. Де інспекція? Зараз приїде. Де інспекція? Ну викликали, зараз приїде. Чого з'їхали з місця ДТП? Шановний, ми на ваше питання відповідати не будемо. Ви хочете знімати? Визивайте старшого. Вставайте і знімайте. Старшого командира роти визивайте себе. Так, я тут. Зараз всі будуть. О, командир роти. Поясніть, чого з'їхали ваші підлеглі із дорожньо-транспортної пригоди? У водія другого автомобіля не було причин, якихось претензій. То було прийнято рішення відвести машину від... А це по законодавству так дозволено? Якщо відбулася дорожньо-транспортна пригода, наскільки я знаю, працівники поліції зобов'язані її оформити. А в подальшому... Є, ви знаєте, є такий як Європротокол, правильно? Ви склали Європротокол? Так, звичайно, було відібрано пояснення, ви ж не знаєте. Ви склали Європротокол? Я присутній був при цій... Чи ні? Аварії, розумієте, стоялись напроти. Питання в тому, що ви інспекцію викликали на дорожньо-транспортну пригоду, щоб її зафіксувати. Викликайте, бо зараз і прокуратура приїде сюди, не це, викликайте. Ідіть, не заважайте нам. Ви хочете знімати, будь ласка, знімайте. Ось стійте в стороні і знімайте. Ми ж не заважаємо, ми тільки задаємо питання. Ми на ваші питання відповідати не зобов'язані. А ми вас не примушуємо. А ми вас не примушуємо. Буде оформлено до того. Інспекція? Де інспекція? Патрульна поліція. Ось вони оформлять. Та ні, ваші колеги вас оформлювати не будуть. Ну, то ми розберемо. Це по законодавству заборонено. Хто нас буде оформити? Ну, ми проконтролюємо, щоб ви правильно все. Звичайно, тільки не заважайте. Стійте, ми заважайте. Абсолютно. Ми можемо навіть рулетку потягати. Свідками. Зараз залучу вас, як свідками будете тягати рулетку. Якщо ви не проти, звісно. Ми не проти. Так а хто водій? Toyota 0552. Підождіть. Алкогольне свідчення КОП везем. Все буде зроблено, не хвилюйтесь, все буде зроблено. Ви хочете спокривати? А ви покриваєте що, водія чи що? Ні, я не покриваю. Так я вас запитую, а хто водій? Я не знаю вас, ви прийшли цікаво. А хто ми? Ми громадяни України, такі як і ви. Ну все, спостерігайте, громадяни стійте, спостерігайте. Покажіть нам водія, може він не тверезий? Чого ви його покриваєте? Ну якщо він адекватна, нормальна людина, то немає йому чого боятися. Вийшов, сказав, я був водієм. Що тут такого? Керівництво зараз розбереться. Тут немає нічого страшного, я думаю. Ну, так само. Да. Ну, ось водій. Тверезий, не боїться, не ховається. Так. Бачите, який? Ну, так. Це велика людина. Раз вони корупційна система, тільки що. Я вас розумію. Вона корупція тут помешана. Це ті, що борються чесно. Ну так виходить? Це по закону. Є би. Погнали, короче. Та ще. Треба зняти. А хто водій автомобіля 1304? А чого ви поставили з порушенням його? У вас є службова необхідність така? Так, у мене службова. Яка у вас службова необхідність? Ви стоїте, нічим не займаєтесь. Закон України про звернення громадян. Так. Ви чуєте, що я вам кажу? Ви чуєте, що я вам кажу? Чому ви поставили авто? Ви не відповіли мені на моє питання. Ви не відповіли на моє питання. Ну представся, що там? Це ще проблема представити? Сергій Іванович. Сергій Іванович, дивіться, я патрульний 4-ї роти управління патрульної поліції, рядовий поліції 1-40. Посвідчення є? Звичайно, є, але воно в автомобілі зараз знаходиться. Дивіться, ввімкнена синя сільської маячки. Наразі, щоб не робити перешкоду рухові, ми зараз заберемо автомобіль,
місця на стоянці я не бачу, тому що за забором. Її поставили. А вона вам зараз не вона вам зараз не потрібна, патрульна машина. Зараз я заберу автомобіль. Ви її припаркували з порушенням і нічим не займаєтесь. Службової такої необхідності вас не було. Тобто ви самі спонукаєте порушення праводорожнього руху. Наше запитання зараз автомобіль буде прибрано. Прибирайте, будь ласка. Прибирайте, будь ласка. Прибирайте, будь ласка. Це ваша команда чи прохання? Ні, прохання. Щоб ви не порушили просто правила дорожнього. Я забив автомобіль тоді, коли... І колезі можете попросити колегу вашого, хай також не паркує там автомобіль. Є паркувальний майданчик, хай заїде і не перешкоджає руху. Проїдьте, є свободу вставити. Проїжджайте, будь ласка. Товарищ водитель, вы забираете свои автомобили, или вы не реагуете на зауваження? На зауваження робили? Ну да, ви ж порушуєте правила дорожнього руху. Ви ж требуєте від громадян, щоб вони не порушували правила дорожнього руху. То виконуйте самі їх так само. А де вони малюють? Я там десь з папкою ходив. Що у нас тут трапилося? Та нічого страшного. Так, а де командир ваш? А? Так, а хто оформлює дорожньо-транспортну пригоду? Вам перезливою частиною. Зараз розберемося, а що таке? Ну, да я запитую. Я не можу вам відповісти, я не знаю, як вам відповісти. Так я питаю, я ж чогось питав, де ваш старший? Може він орієнтується? Ні, зараз розберемося, не переживайте. Там, просто я не можу відповісти в даний момент, прямо зараз. Секунду, виходить, дорога. Понимаете? Це задання поїде на хтось з екіпажу, і хтось з екіпажу. Ну, а на даний час, чого ви перебуваєте тут? Ні, ну питаю, ви виконуєте якісь службові обов'язки? Ні, ну я заїхав, тому що трапилася така ситуація, заїхав подивитися, що проблема. Ну подивилися? Ну так, що може ви мені скажете, їхати? Ні, вам допомогу ви ніяку не надаєте. Чого? У вас же є службові обов'язки, що тут стоять просто, не надставлюватися? Все нормально, я знаю, що не робити. Так, ну, хорошо. А посвідчення це добре? А я налоги плачу, щоб вам зарплату. А громадяни не приїдуть. Не знаю, ким випасить, може вам налоги наплатити. Може, може. Чому воно вам не дозволяє взагалі пивати? Але патрульний автомобіль повинен бути застрахований. А якщо у вас відсутній поліс... А що ви підглядували, коли оформляли пояснення? Підглядували... Він не підглядував. Ви підглядували, там висунули. Може ви чоловіка щось нагружаєте, він не розуміє, хотіли йому підказати, що правильно писав пояснення. Ні, все розуміє. Ніхто ж тут не... А чого ви на порушника не складуєте адмінпротокол? Скажіть, будь ласка. Скільки часу вже? Ви бачите, що працюють патрульні? Я бачу. А що він один, вас тут п'ять. От ви бачите, що вони складають чи не складають? Бачу, так, да, не складає. Я розумію, що таке адмінпротокол. Ну, я знаю, що ви розумієте. Так, да, і бачив його неоднократно. То ви, будь ласка, складіть на порушника адмінпротокол по 124 для начала. А потім за те, що зник з місця ДТП. Знаєте, яка стаття? Ще один протокол складіть. І буде все в порядку, тоді будемо по-європейськи працювати. Так? Скажіть, будь ласка. Так, все йду. О, так все. Мене тільки не знімаєте? Ой, ні, вас ні, упасі Бог. Так ви знімаєте, ви знімаєте право, ви можете тільки нас знімати, а його не маєте права. Я вас. І його не маєте права. Його не знімаю. Я його не знімаю. Ви знімаєте? Ні, не переживайте. Вони попадають вам у кадр? Ні, вони абсолютно, переді мною поліцейської жилетки більш нікого немає.
Да распишись. Не держите, распишись. Это там дискуссию развел. Ты куда-то перепарковать? Мы уже уходим. Мы уже уходим. Да никто еще не смотрит. Поясню. Не знаю, что работает.